мій друг живе в домі Легоцького, Петро Матл, і можу повісти, що у своїй програмі, він коли був у мене на Радіо 1, він розказував, зато ми дружимо з дитинства, з малку, вже більше на 50 років, і у нього в хижі він так зайти як до гостину, там, де люди приходять, портрети всіх, кого він знайшов з родового жони і своїх. Значить, там були сім'я Гойович, Кубіні, Матл. І вижу, щось написано по-мадярськи, а то Гази Алдашно, якби благословення дому Легоцького, коли вони робили великий ремонт, та у стіні знайшли фляжку закорковану, і там бумага. І оригінал тої бумаги у рамці стоїть на стіні коло тих усіх його рода, його і жінки. І там написано, що я построїв цей дом туди, благословляв у всіх, ко буде тут жити, ко жиє і ко буде жити. Уявіть собі, у стіні знайшли. Ну, щось там розбирали, комен був перед то. І він там жиє, ну, щось там і знайшло. Таке вже, що такий науковець, як Легоцький, звісно, що на поді не держав. То все в музеях, у частних зібраннях. І я, що можу за себе повісти, що в мене є така задумка, мечта, колись знайти своє коріння. Мені просто інтересно, бо від мами я нічого не маю. Там, де її батьки там розорали при колгозі, все там, і вона не знала, де могила. От батька знаю, але там дідо, баба більше ще знав, що прадід був в Америку, ходив, все знав. І все, і більше ніч не знав. Мені інтересно, тому що за мене многі кажуть, ось, ти така, ти сяка, ти не така. Ну, такої хіба і не наша. Ну, а я знав лише маму, батька і одну бабку, що я пам'ятав. У нас у Закарпатті то нормальне явище. Може бути в мене і югославська, і хорватська, і єврейська. Відки я знав, яка у мені, то ніхто не знає, кіть почнеться докопувати. Бо моя бабка казала, бо за мене говорять, що ти така, то так усе знаєш, договоритися, то та є не наша. А моя бабка у тюрми спасла свого чоловіка, попросила сусіда, обійшов у тюрму, каже, ти йди місто нього, а твої діти будуть ситі. Ти йди, бо нам не може, бо люди молочарня приносять, та як він піде в тюрму, пропаде, то села пострадають з молоком. Знаєте, молокозавод, по-нижньому кажучи. І вона так і тот пішов у тюрму, якийсь мелкий проступок. І вона його спалила, бо пошкодувала, подала дітям їсти, там 6 дітей, своїх 6 дітей. Її замітили і, спалили, а начальник тюрми звідав Копенцяню, як вися до сякого взагалі додумали. А вона йому повіла, це я взнала лим недавно. Ось то моя бабка сяка була, і я, у швидкі я така. А вона каже, я знав, що кіндериця має бути покопана, а кої буде копати? Такое. От видите, як ото люди в народі знали, навірно, вона в книжці прочитала. Люди на ходу якось думали, в них таке було образно, поетично, ми би тепер так повіли мислення, бо люди не думали, як когось там на то не можна було клясти, то не можна було то. А люди якось думали так, як би то красно повісти, як ото в життю. Бо в життю, взагалі, воно дуже красно все. То вже люди много понажили.